Кафедральному костелі Святого Мартина пройшло урочисте богослужіння з нагоди Дня покровителя міста та одного з найшанованіших святих – Мартина Стуру. На божественну літургію завітало чимало вірників. Помолитися разом з прихожанами в цей святковий день приїхало чимало поважних гостей. Єпископ запросив іншого єпископа зі Словаччини, єпископ Штефан Сечка, який є ординарієм Спішської дієцезії в Словаччині. Він буде сьогодні очолювати цю службу Божу. Також, звичайно, буде присутнім наш єпископ Антал Майнек і більшість священиків, які служать в нашій Римо-католицькій церкві на Закарпатті. Святий Мартин вважається захисником знедолених, бідняків та злиденних. Недарма його завжди зображують у вигляді воїна-вершника, що дає частину свого плаща жебракові. Також саме Мартина Стуру вважають засновником капеланства.